Цього дня, 29 січня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2015 році старший солдат Андрусенко Сергій Олександрович. Старший лейтенант Барановський Василь Володимирович. Солдат Бригинець Олександр Валентинович. Старший солдат Гарбарчук Тарас Анатолійович. Сержант Качкалда Микола Миколайович. Солдат Лебедєв Андрій Володимирович. Старший сержант Мельник Андрій Іванович. Старший солдат Михайлюк Михайло Леонідович. Капітан Пащенко Олександр Михайлович. Старший лейтенант Ступак Іван Станіславович. Старший солдат Хоречко Микола Степанович. Молодший сержант Шахрай Олександр Васильович. Солдат Яковенко Іван Вікторович. Цього дня у 2017 році молодший сержант Бальченко Володимир Іванович. Солдат Бурець Олег Васильович. Капітан Кизило Андрій Олександрович. Сержант Крижанський Володимир Олексійович. Солдат Оверченко Дмитро Олександрович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!